19 година. Новини в ефірі Суспільного. В студії Олександра Новосел. Жестовою мовою перекладає Світлана Шпак. Сьогодні у випуску про таке. Заяви про катування у харківській колонії, що розповіли правозахисники та пенітенціарії. Замах на екс-розвідника. Коли підозрюваному вибиратимуть запобіжний захід. Заборона вигулу коней у центрі. Чому містяни звернулися до мерії? Кекси від Сергія. Як підліток з порушеннями розвитку допомагає родині? Правоохоронці розпочали розслідування за фактом перевищення службових повноважень у Олексіївській виправній колонії. Про це повідомив речник прокуратури області Дмитро Чубенко. За версією слідства, працівники установи влаштували обшук у засуджених тих, хто супротивлявся, били гумовими куйками та вдягали кайданки. Правозахисники отримали більше 20 звернень про катування в ніч на 8 січня. Усі деталі дізналася Софія Цвіткова. Так ви будете, не будете, не пойму. Что? Вы меня выведете, ребенка? Нет, конечно. Ну так а что? Что ж вы хотели? Валентина прийшла до Олексіївської колонії побачити сина. Каже, він тут відбуває покарання 5-й рік. Побачення їй не дозволили. В установі 3-й день діє режим особливих умов. Мій син, він дзвонить ко мені по понеділкам і четвергам. Мій син телефонує мені у понеділок та четвер. Я почала турбуватися. З четверга дзвінків немає. Коли я прочитала в інтернеті про цей бунт, я, звичайно, приїхала. Кажу, покажіть мені сина, що з ним все нормально. Кажуть, ні. Ми можемо вам на відео зняти і по вайберу показати. Ну ви ж розумієте, що це не те. За цей час можна і підгримувати, якщо є що. Ця колонія середнього рівня безпеки для чоловіків, які були неодноразово засуджені. Обмежили побачення та посилили охорону тут щонайменше на 10 днів. Розповіли у прес-службі адміністрації Кримінально-виконавчої служби України. Пояснили це через підготовку до бунту засуджених. Далі цитата прес-служби. Щодо того, як вони планували дестабілізувати обстановку, це оперативна інформація. Для того, щоб вилучити заборонені предмети, які засуджені планували використовувати під час дестабілізації, 8 січня було в установі проведено загальний обшук. І під час цього вилучили 3 мобільних телефони. Це найголовніше, бо це ж зв'язок з волею. Під час обшуку засуджені чинили спротив, перешкоджали роботі групи. І до них було застосовано фізичну силу та спеціальні засоби – кайданки. Після цього засуджені були оглянуті медичними працівниками. Стан їх здоров'я задовільний. Сліди від кайданів залишились. У деяких хлопців сильніше. Це відео опублікували 9 січня. На ньому чоловік, який звільнився з установи. Він розповідає про події 8 січня. Колонії там повна колонія людей в масках, в повному мундируванні. В колонії купа людей у масках, у повному екіпіруванні. Нас всіх о 3-й ночі в трусах вивели. Кинули у штабі на 1-му поверсі і заставили повзти на животі до 2-го поверху сходами. У деяких хлопців руки були у кайданах за спиною. У мене навіть коліна здерті, плече. У мене там навіть коліна здерті, тут плече здерті. Це перший випадок, коли засуджені виявили бажання, щоб спілкуватися з нами. Геннадій Токарев – адвокат правозахисної групи. Каже, засуджені розповіли їм про тортури та катування в колонії 3 січня. Тоді їх пустили до актової зали, куди чоловіки приходили писати звернення. Нам сказали, що всі засуджені колонії хочуть до нас прийти. Розумієте? І там було до 20 чи більше осіб одночасно. Вони писали заяви, фактично це заяви про вчинений злочин, про катування, про вимагання грошей. Тобто після того, як вони поскаржились, після цього, це ж були вихідні, 4, 5, 6, 7. Ті, хто поскаржився, з ними це зробили. Напередодні адвокатів до колонії не пустили. Сказали, не вистачає охорони, аби убезпечити їх, каже Токарев. Що сталося в установі, з цим питанням ми приїхали до колонії. Директора установи Едуарда Риженко на роботі сьогодні немає. Надавати телефоном коментарі він відмовився та повідомив, що до 20 січня він перебуває у відпустці. Чимало місце катування та побиття засуджених тепер з'ясовуватимуть правоохоронці. У прокуратурі відкрили провадження за статтею перевищення службових повноважень. Софія Цвіткова та Юрій Лаврененко. Новини на Суспільному. Харків.
Затриманому під час спецоперації силовиків на Московському проспекті завтра мають вибрати запобіжний захід. Сьогодні чоловікові оголосили підозру за статтями замах на вбивство та незаконне зберігання саморобної вибухівки. Максимальне покарання за це – довічне ув'язнення, розповів речник прокуратури Харківщини Дмитро Чубенко. На час слідства проситимуть взяти чоловіка під варту. Ось вчорашні оперативні кадри силовиків. Так вони знешкоджували вибухівку. За версією слідства, підірвати мали колишнього комбата Збройних сил України. Злочин організували на замовлення спецслужби Російської Федерації. За словами речника Служби безпеки України на Харківщині Владислава Абдули, підозрюваний 29-річний харків'янин, звільнений боєць Нацгвардії. Його дії російські куратори узгоджували через мобільні месенджери. Мета вбивства – помста українському комбату, який знешкоджував групи офіцерів російських формувань ЛДНР. П'ятеро підлітків з Чугуївської школи отруїлися під час екскурсії у Львові. Дітям від 10 до 14 років. Напередодні їх ушпиталили з гострою кишковою інфекцією. Нині їхній стан середньої тяжкості, розповів заступник директора лабораторного центру Львова Олег Когут. За його словами, усього на екскурсію приїхали 13 школярів. Каже, діти могли отруїтися внаслідок неправильного зберігання продуктів, які вони їли у потязі, або причиною могла стати їжа у місцевих кафе. Нині заклади перевіряє Держпродспоживслужба. Результати мають отримати наступного тижня. Школярів сьогодні ввечері відправлять потягом до Харкова. Заборонити катання на конях – петиція з такою вимогою зареєстрована на сайті Харківської міськради. Автор вимагає заборонити прогулянки, бо за тваринами не прибирають. Яка позиція доглядачів, чи передбачено відповідальність за порушення та хто має прибирати, дізнавалась Маргарита Дешкіна. Це Хозі. Хозі – хозяйка. Анна Боровик на цій кобилі тренується у кінному клубі. На свята заробляє на її утримання, катає людей. Заробляю на вкусняшки. Заробляє вона смаколики і все таке, а так просто прогулятися. Вона їсть сіно, каші різні, з такого смачненького і з заохочення – бублики, моркву, буряк. Цю петицію зареєстрували на сайті мерії 6 січня. Автор Сергій Тимченко вимагає заборонити вигулювати коней та інших тварин міськими вулицями через те, що за ними вчасно не прибирають. Звернення вже зібрало понад 800 підписів з необхідних 5 тисяч. Так, самі прибираємо. А як швидко це має бути? Тільки-но наробили, одразу прибираємо. Буває, що хтось заміняє. Чи сам прибираєш? Олександр Буянов покататися привів доньку. Мені якби діватися нікуди. Відмовити дитині дуже складно. Сказати, що не покатаємося на конячці, не можу, чесно кажучи. Звісно, проти усього цього, щоб його не було. По-перше, і запах, і безпека, і знущання над тваринами. Можливо, щоб їх кудись в більш просторий. Там полігон якийсь їм зробити, щоб там сафарі, щоб вони гуляли, щоб люди на них дивилися. Прибирати за тваринами мають власники. За порушення правил утримання передбачені штрафи – до 8,5 тисяч гривень, говорить зоозахисниця Олена Кравченко. От стосовно цього, по благоустрою міста Харкова можна скласти протокол, розумієте, на людей. Адміністративний протокол так само скласти додатково ще. Ну і поліція це може заохочувати, комунальні служби так само. Катання на конях та прогулянки містом виснажливі для тварин. Також доглядачі мають носити відповідні документи, каже юристка та зоозахисниця Марина Суркова. Ви можете, як споживач цих послуг, ви можете підійти і перевірити. Можна викликати поліцію, перевірити, чи є документи на право власності на цих тварин, щоб вони відповідали дійсно тваринам тим, що є в наявності. Документи у людей з кінями поліцейські перевіряють за зверненням громадян. Від початку свят таких не було, каже речниця патрульної поліції області Ангеліна Диська. Владислав Жуков документи не показує. Каже, коней привезли зі Зміївського району. На час свят орендували конюшню у середмісті. Якщо в будній день, то вони виходять в трьом. Якщо у будні, вони виходять десь у другій. Зранку їдять, вдень, приходять ввечері, їдять та вночі. А у вихідні вони можуть працювати від 10 ранку до 9 вечора. Це сезонна робота. Вони ось зараз відпрацюють сезон, потім відпочиватимуть майже півроку. У нас, в принципі, коні не для заробітку. Якщо навіть петицію ухвалять, ми не засмутимось. Навпаки, будемо за.
За дотриманням порядку під час свят на Майдані Свободи відповідає Департамент адміністративних послуг. Його очільниця Вікторія Китайгородська на телефонні дзвінки протягом дня не відповідає. Маргарита Дешкіна, Дмитро Денисов та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків. Допомагає родині, випікаючи кекси. 17-річний Сергій Яценко – один з 10 вихованців дитячого будинку сімейного типу. Він має генетичні вади та особливості розвитку, та попри це навчається на кулінари і допомагає названим батькам. Як хлопець випікає кекси – у сюжеті Марини Верещаки. Я зараз додаю цукор із ваніліном і почну це все збивати. Так, 3 роки вихідними Сергій Яценко готує кекси. Я плов навіть варю, узбецький. Мене вчила мама готувати їсти. Сергій живе у родині Зацаринних 13 років. Це дитячий будинок сімейного типу. Тут 10 дітей. 7 із них – прийомні. Оксана Зацаринна каже, Сергія забрала з дитбудинку, де раніше працювала. Це перша дитина, яку родина взяла під опіку. Замість, щоб переводити в інший заклад, було вирішено його забрати додому. Мені було шкода переводити, тому що вади якісь у нього, звісно, є, але це не такі вади, щоб сидіти десь в закладі. Оксана розповідає, Сергій має генетичні вади і особливості розвитку. Навчала його на кухні. Кастрюля більша, менша, кругла, там, велика, скільки в неї літрів. А рахувати ми вчились. 1, 2 ми вивчили, а цифра 3 в нас все время проскакувала. Потім у нас стала 4. І де та 3? 3, 3. А ми моркву терли. Кажу, о, цифра, кажу, 3. 3, 3. Кажу, 1, 2 і 3, 3, 3. 3, 3, 3. Все, і пішла цифра 3 в нього. Зараз Сергій вчиться в кулінарному коледжі. Й опановує 3 спеціальності – кухаря, пекаря і кондитера. Мені подобається. Мені подобається, щоправда, трохи складно, але нічого, я стараюся. Я планую відкрити або пекарню, або кондитерську. Підліток продає кекси і допомагає родині. Каже, збирає кошти на посудомийку і автомобіль. Якщо кекс не виходить, я його покупцю не віддаю, я його залишаю родині. Сім'я залишає. Марина Верещака, новини на Суспільному, Харків. І це вся інформація на сьогодні. Більше новин читайте на сайті та сторінках Суспільного у соцмережах.